моментально всім все любить, але я кажу, що я життя вклав у ті книжки, у тот самий дизайн, бо то треба було, знаєте, знайти все місто у хижі, де би можна було собі деяке гніздо таке зробити научне. Бо кіть гнізда не є і робити тяжко чоловікові. Весь час не будеш бігати я не знаю, від одного стола до другого. Все мусить бути дашто, і то воно настроює. Коли ти вже маєш то, ти вже можеш сидіти і можеш робити. І на витягнуту руку ти маєш любу літературу, а то коли ти пишеш, то важний момент. Бо деколи тобі треба щось видіти, і ти моментально знаєш, де та книжка, ти її взяв, ти з нього робиш. Ну, ясно, є виключення, бо вже много книжок, і вже чоловік деколи вже не може зорієнтуватися у тому, де яка книжка лежить. Але так, тьфу-тьфу-тьфу, пам'ять ще така, що я фактично маю свою систему, як книжки лежать. Тобто для тої системи я досить скоро знаходжу кожну книжку, яка в мене є у хижі, у своєму кабінеті. Ну, кабінет, я кажу, що ці книжки, вони вже збираються 40 років. Тому чудно, що, може, я б повів, може, і в цілі 60 років, бо досить інтересно, що коли ми були діти, так, то часть мого життя, вона все в селі проходила. І перше, що страшно, що я любив, то не кожен чоловік то може оцінити, а головне, не кожен в своєму житті то має. То куфри, з якими дідо прийшов із Америки. І от один куфер, то були його книжки, які вціліли дотепер. І я не знаю, чи то 7 років, чи 8 років. Так, я йду на поді, баба постелить деяку плахту, бо там, де б і хижа, це стайня, але на поді все було сіно. Баба постелить деяку плахту добру, я собі сяду, пооткриваю туди куфри діда і починаю виймати туди книжки, котрі через океан прийшли. І чудно було, що через 50 років я йшов до Америки, акурат до тої хижі, де був магазин, де дідо купував книжки. Тепер він вже не робить. Він є, він стоїть, то недвіжимость русинська, то дом, котрий русини купили колись ще на зачатку ХХ століття. Так? Ну, і я собі представляв, що от як мій дідо, фактично йде тепер він вийшов в Америку в 1914 році, то як мій дідо 100 років тому йшов глядати той книжний магазин, і коли купив ту книжку, ззаду на форзаці все давав велику важну інформацію. То приблизно все було так. То ту книжку Михайло Падяк купив у Гамстейд По чи Маккей Спор, у такому-то році, коли там робив таку роботу. І ще додавав дашто, приміром, за 20 центів, за 25 центів. Я мушу повісти, що тепер 20 центів то вже не гроші. А якщо представити, що в ті часи на US Steel наш чоловік мав видержати 12 годин зміну, і за то йому платили 18 центів, а дідо дав за книжку тоненьку книжечку 20 центів, то ви можете собі представити, то був подвиг тих людей, котрі не шкодували 12 годин роботи на US Steel. Це величезний комбінат, десь варило железо. І отдати то ті гроші, то ті крихту, котрі заробляли, і з того ще виділити на книжки, то був великий подвиг з тих людей. І от він не просто їх купував там, він їх то багатство своє привіз цілий куфер тих книжок. І от я розкладу то ті книжки. Так? От туди вийшла така перша ідея збирати свою бібліотеку, мати свої книжки. І я вже пам'ятав у себе 12-річним, коли я вже ті книжки, які мені дарили десь у школі, я їх вшитки збирав, складок там з підписами класної учительки чи директора школи. Це може пізніше, пізно, коли я був студентом університету, то вже був такий, якби вже цілонаправлена така робота, мати добру бібліотеку. І от із часом
я прийшов до іще одного етапу в своєму житті, коли треба було рішити, а які книжки будуть у моїй бібліотеці, а які треба вже вишмарити. От де ти? Я не знаю, дарити декому, бо фактично, коли ти збираєш бібліотеку скарпатознательську, так, то ти не можеш мати там, можеш, якби ти мати простору, якби то була якась академічна бібліотека, це якась научна бібліотека якоїсь інституції, де ти маєш простори, де ти маєш то. А тут треба було вибрати лем русинські книжки. І от тепер вже дальша проблема. В моїй бібліотеці лем русинські книжки. То значить книжки з історії русинів, культури русинів, літератури русинів. Ви знайдете тут 20, а може 25-30 словників русинського язика, пшеліяких. Або ви знайдете книжки по статистиці, чи там бібліографії. Це може за моєю спиною колекція DVD або CD русинських, коли це діточі якісь приказки, це русинські балади. І от тепер вопрос, а що? Бо простори, вони не безконечні. І ти не можеш все дати до одної хижі. А тепер що далі? Як один з варіантів, за деякий час та книжниця та бібліотека бо мала стати частю деякої національної русинської бібліотеки. І ясне діло, що я вже виношу і такі плани, що деколи цей скарб, а це вже, я мушу повісти, що це вже унікатний скарб. Бо я збираю книжки, деколи, знаєте, у мене є книжки за 30 років виходили, якась серія, а я скоро всі книжки з тої серії позбирав. Чи це там, я не знаю, деколи є книжки, котрі виходили, тираж був 50 фалатків. А я мушу мати один фалаток тої книжки. Це може деколи книжка може вийшла і добрим тиражом, але десь у 1915 році в Америці. То я мушу мати тот фалаток. Деколи, я, знаєте, було таке, що перший русинський роман. От Емілій Кубик в Америці в 1915 році скончив перший русинський роман. Ясне діло, що і другі пробували писати романи, але роман, який ми можемо означити як сага Емілія Кубика, Марко Шолтес. І я собі думав, що найбільше до чого я ся можу підняти, то зробити копію. І направду я зробив копію того, пак заінтересував своїх студентів, ми почали робити транслітерацію текста. І раз, коли я йду до Америки, один священник, не православний, не греко-католик, це так будемо, римо-католицький чин, монашеський чин, якому вже було на той час 85 років, але який перейшов служити із монастиря як священник, живе, думаю, що дав би Бог здоров'я, і тепер живе на Фарі, товариш Батлер в штаті Пенсильванія. І він, маючи вже 85 років, коли вже монастир, він був останній монах, вони вже продали все. Але мали таке щастя, що їм було дозволено у пивниці, яка про книжки була досить недобра. Недобра, бо то по стінах тече влага, і деякі книжки вже, значить, мітав грибок, пліснява. Але і то було щастя, бо вони мали хоч на 2-3 роки там ті книжки могли поскладати, щоб знайти декого. І от коли він подзвонив, вже ви знаєте, що є така, вже це не могли б ви забрати одна з книжки. Ну я собі так думав, яка моя місія? Ну добре, я можу, приміром, я би хотів мати якісь церковні книжки, але кілька чоловік у домашній бібліотеці може мати книжок. І коли я почав інтересуватися тим вопросом, вийшло, що той чин є досить специфічний, бо фактично сам монастир, всі гроші, які вони заробляли, вони збирали цілий 50 років, ці кілька вони там були, вони збирали лем-русинські книжки. Вони по цілому світі ходили на блошині ринки, вони букіністи, вони купували старі книжки, рукописи і все то звозили до себе. На кінець у них унікальна бібліотека карпато-русиністики. І коли я прийшов там, і
може, одна з тих перших книжок, котрі я потягнувся, не може бути. Роман Марко Шолтес. Уже такі 4 книжки того романа, мало того, у 5 або 6 екземплярах. То значить, ми можемо один екземпляр до одної русинської бібліотеки дати у Торонто, другий ми можемо у Прашеві дати, третій я привіз туй. То значить, деколи то були такі успішні рішення, і вшитко інша та бібліотека, і ми думали, ну може візьмемо 20 книжок, ну може один куфер, так, візьмемо. Значить, ми вигребли все, що можна було, бо священник був такий радий, що у нього, то знаєте, якби, ну як казати, от то у нього було 85 років, так, і він переживав, а що з тими книжками? То як діти фактично, так. І от у нього такий якби камінь з душі, що він пристроїв тут ті книжки. А для нас то теж була радість, бо ми поповнили наші русинські бібліотеки і в Торонто, і в Пряшеві цілими, там, я не кажу, там по 10-20 книжок. Іде по то, що стовки книжок, многі із них мали веце як 100 років. І то велике щастя для нас. І так, тот роман Марко Шолтес тепер я маю в своїй бібліотеці, я можу читати оригінал того романа. І так, за кожну книжку я маю історію. Кожна книжка в моїй бібліотеці має свою історію. Де я її купив, як я її купив. Це, може, мені дарив автор, це, може, якась інша історія, але вшитк тут в моїй бібліотеці просто так книжок, які би, ну я не знаю, просто впали з неба. Їх не є. Кожна має свою історію. Цей роман, він на англійській мові там був виданий? В Америці? Ні. Діло в тому, що Емілій Кубик фактично вийшов із Старого Світа в Новий Світ, як його знали як священника греко-католицького, і вже знали як лексикографа, бо в Ужгороді у нього вийшов 4-язичний словник. Це дуже серйозне видання. Я зробив ксерокопію того видання для нашого інституту, але десь не можу тепер знайти, бо другу ксерокопію я мав робити за деякий час про свою бібліотеку. Але десь хтось із вчених, може, позичив, робить над тим, але у Пряшевській у бібліотеці іще є один екземпляр. Але в Америці Емілій Кубик став писателем. Став важним русинським писателем. Ну, приміром, він писав поезію, прозу, драму, був публіцистом. По ньому лишилися, приміром, перві рецензії театральних вистав русинських театрів в Америці. Значить, я думав, кілько тих театрів русинських може бути в Америці. Я думав 50-60. Іде на 100, це як 100 аматорських театрів в Америці. То значить, скоро кожна русинська община, громада, яка утворювалася, це у маленькому вароші, де був фабрика, де був завод, де була робота. І з часом мусила дещо робити із молодими людьми. То значить, молоді люди були при церкві, або був церковний хор. Ясне діло, мала бути і народна школа. Бо є американська школа, а є і народна школа. І вони ходили до народної школи, де се вчили по-русинськи. І фактично Емілій Кубик у себе на фарі тримав і школу. У дворі його хижі була школа, де діти приходили і вчили русинський язик, читати. І там же він написав, а то є самий восток штата Пенсільванія, Маккейспорт. Ви перебачайте, випало мені не Маккейс, це буде інша назва того містечка. Деколи то є таке, знаєте, як ми кажемо, де бані, вугля, і де концентрація фактично на одному боці добувають вугля, а на другому боці привозять руду і чинять желізо. То значить, стоять ті пеци,
і бані. Причому угля бралося, ну як, то значить треба було лізти в баню закритим способом. Травматизм був величезний процент. Є товариш Меганой. Дехто в Америці каже Маганой, бо назва індіанська, а ми вже не знаємо скоро індіанської. Мені ся любить назва Меганой, так як я чув, як то говорять люди, які там уже живуть кілька десятків років. І цей Варош, якраз Варош, куди прийшов жити Емілій Кубик. За ним прийшов і його син, який був художником, який у церкві в Маганой-Сіті, фактично, в самому центрі, стоять наші церкви русинські. І там унікатна ікона, коли Мати Божа тримле на руках Ісусика, а він тримле одною рукою кошарча. А то кошарча повністю наповненою углем антрациту. Бо то було саме велике багатство того регіону, яке давало людям гроші, будучність. І Емілій Кубик попав там як священник і почав там писати. Фактично, низька Емілій Кубик є візитною карткою Вароша Маганой-Сіті. Хоч русинів там вже мало лишилося. Чому? Бо через його твори, котрі він писав по-русинськи, їх перекладають на англійський язик. Можна узнати, а що було 100 років тому. Бо кожне оповідання діється на деякій вулиці. І сам я, коли ходив по Маганой-Сіті, деколи я зустрічав, це будова того банка, American Bank, де якраз дія відбувається. А це якраз за церкву. І в цьому якраз місці, де він був священником довгі роки, він написав скоро швидкі свої твори. Скільки там приблизно? Видав він свої твори у 4 книжках. Але то, що в мемуарах, які лишилися по ньому, він пише, що може деколи він спалить свої книжки, свої твори, бо не є кому видавати. Русини були бідні, і не все давалося видавати. І многі його твори, на щастя, він десь, дав до новинок, до журналів, до газет. Вони там є, але тепер їх треба глядати. Ясно діло, що величезна робота. Але Емілій Кубик, його доля, можемо повісти, щаслива. Бо він видав свій роман, перший раз у 15-му році русинська, американська новинка, якась робила «Сокол. Соєдінення». Соєдінення – то є русинська громада, так? Або, скажімо так, братська організація русинська, «Соєдінення». І вона мала свої новинки. Але про молодих русинів видавалася новинка «Сокол. Соєдінення». І там на продовження, мені се видить, що 115 чисел тої новинки печатали тот роман. Але за деякий час він видав тот роман ще раз окремо книжку. От що досить інтересно. Написав він її азбуку. Але в ті часи, і то теж інтересно, русини кожну новинку, не кожну, але многі новинки тримали і печатали в 2 варіантах. Нам тяжко низько представити. Деколи в совєтський час у нас в Ужгороді виходила «Закарпатська правда» в українському язикові і в російському язикові, як дубль робився. Русини випускали американський руський вісник як кирилицю, так і словацьку латиницю. Латинку. На словаках, коли ми в календарі, церковні календарі, вони деколи дають латинку, словацьку, деякі тексти про русинів старшої генерації, які вже привчені до латинки, яким тяжко вертатися до азбуки. А ситуація була така, що коли ти приходив в Америку, ти мусив скоро вивчити латинський шрифт і вчити, ясне діло, і англійський язик. Ясне діло, що в своїх комунах, у тих локальних, де була робота і спання, робота, спання, і в неділю до церкви, якщо ти, приміром, ішов у другу зміну, то ти мав рано і ще в неділю мав
до обіда мав із час відпочити, то був один день на 2 тижні. Бо якщо ти йшов першу зміну, то у неділю ти йшов уже на роботу, а не до церкви не можна було йти. От Емілій Кубик написав кирилицю, то значить він написав нашими буквами. Але в Америці, і американський руський вісник, коли я говорив, він виходив, 70% американського руського вісника виходило латинників, і лише 30% кириличними буквами. А чому так виходило? Бо люди купували, я хочу такий, а от я хочу такий варіант. То значить 3 рази на тиждень новинка виходила. І я думаю, що редактор новинки, а то був, я думаю, що був Ганчин, він його, може, переконав вже ліпше транслітерувати латинськими буквами, бо весь це людей прочитає. Він, цей Рахман, переписав ще раз свій роман, який опублікований латинськими буквами. В русинському язику, но латинськими буквами. Так от азбука не знайшлася. Ми глядали в архівах, уже немає її. Чому? Бо тепер, коли будемо перевидавати той роман, а його треба перевидавати, таких книжок много є. Але цей роман однозначно перший русинський роман. Так от, що я тепер роблю? Я заінтригував своїх студентів. І ми робимо ту роботу, ми ся вертаємо, ми робимо обратну транслітерацію. Ми латинку транслітеруємо на наші кириличні букви. То значить, ми хочемо вернути роман у його, фактично, у той став, який він мав, коли його Емілій Кубик написав. Це в якомусь, може, є якісь там, це то не є аж така тяжка робота, бо то є механічна робота. Хоч ні у літературі, у язиковій не може бути ніч механічно, бо кожне слово може 90% транслітеруватися єднако, а пак 10% усе буде знак вопроса, це то так, це не так. Але ми ту роботу робимо. Єдине, що це треба, то є роман у 3 книжках. Скільки сторінок сума? Я думаю, що сума коло 1000 сторінок. Може маленько менше, бо є менш маленький формат. Так що я би сказав від 850 до 1000 сторін. І ми хочемо, для того, як ми будемо стояти і фінансово, матеріально, ми б хотіли дати і оригінальний текст, і транслітерований. Або наш читатель низько сказав, я хочу увидіти, як то було напечатано в Америці і як воно було напечатано у 1922 році. Уже вийшов роман в Америці у 3 книжках. Велика робота, ми її робимо, щоб не збрехати, знаєте, ми робимо вже коло 8 років студентами ту роботу. Але практично ми вже скончили транслітерувати роман. І тепер ми вже підбираємося до дати, я думаю, що буде 2020 рік, так, 20 рік, коли ми можемо вже, як би сказати, юбілей, буде деякий юбілей Емілія Кубика, щоб на той рік хоч перший том указати нашому читателю.